Сьогодні в селі Стримба сталася дорожня транспортна пригода за участю двох автомобілів – «Дастер» та «Лада». Автомобіль «Рено Дастер» при повороті ліворуч не надав перевагу автомобілю «Лада», який рухався в зустрічному напрямку та скоїв з ним зіткнення. Їхали хлопці на роботу і, значить, звідси з цієї вулиці виїжджає «Рено Дастер». На спідометрі 65 чи 63 кілометри показано. Ну, тобто перевищення швидкості не було. Необережність. З цієї примикаючої дороги, ну яка швидкість тут може бути? Він побачив чи не побачив, людина є старшого віку. Виїздив я чоловіка підбрав один на роботу. А він сказав, а я не дійду, що маю чесно, йду, каже, пішком. Ну та я рушив, от вже рушив десь метрів 5-10 метрів, хлеб машина переді мною. Я думаю, кікаю, би йому швидше це, освободити дорогу освободити. А він, я кікаю, і він кікає. Така ситуація стала. Так, у цей бік він кікає. Ну, та і він не гальмує, нічого, так як летів до гори, на тіс так і ні гальмов, ні ставав, ні газ, ні збавлював, нічого. Під час аварії травмувалися водій та пасажир одного з автомобілів, після чого були доставлені до Донецьку ЦРЛ. На приймальне відділення було доставлено двоє, які постраждали в ДТП. ДТП сталося в селі Стримба. На момент було оглянуто лікарем-травматологом, реаніматологом, безпосередньо лікарем приймального покою. Дообстежується. Після дообстеження їй буде подальше вирішення їхня доля, куди будуть госпіталізуватися. Чи в наше травматологічне відділення, чи залежно від травм, яких були задані одному і другому. На перший погляд стан не є важкий, але не є з легких станів. Тобто є травми, є пошкодження і рук, і ніг, і голови, але ми дообстежуємо.